Ну, а зараз в нашій студії з'являється в білій куртці, майже як... Сніжний барс. Майже як сніжний барс, але це насправді наш колега, це Богдан Бур'яненко, який розкаже про те, що на щойно відкритій кільцевій дорозі з'явилися вибоїни. Чому, як, хто пошкодив асфальтове покриття, про це пишуть в соцмережах, але Богдан провів своє розслідування і готовий поділитися його результатами. Богдане, тобі слово. Вітаю, колеги. Дійсно, зараз перебуваю на новій ділянці великої окружної дороги від вулиці Кульженків і до вулиці Богатирської. Її відкрили буквально недавно, 17 грудня. Тут приїхали перші автівки. Все було не так, не дуже урочисто. Просто представники преси зібралися разом із мером, із керівництвом міста і приїхалися в автобусі з одного кінця цієї дороги до іншого. От давайте послухаємо мера на відкритті цієї магістралі. Два переходи через залізницю 50 метрів і 120 метрів шляхопровід, який зараз над вулиці Богатирській. Тобто такі складнощі були. Ще раз хочу нагадати, так стало, що тут було сміттєзвалище випадково. Більше 1200 тонн сміття вивезено було тільки з цієї ділянки. Також великий смітник був і біля проїзду через залізницю. Це ускладнювало нашу роботу, але тим не менш ми всі виклики, які були, подолали. Так, дійсно, тут виконали чималий шмат робіт, аби збудувати цю магістраль, фактично продовжити велику кружну дорогу до Оболоні, до дороги на Вишгород. Однак не пройшло і трьох тижнів, як на цьому місці почали з'являтися вибоїни. Ми побачили з операторами вибоїни на місцях, де раніше був відбійник. Тобто це ті місця, які тимчасово була схема дорожнього руху. З вулиці Кульженків машини їхали в напрямку проспекту Мінського. І тоді було це покриття пошкоджене, вочевидь, той асфальт, який там вклали тимчасово, він під час морозів його повиривало через розширення води, і там є вибоїни. Крім того, є невеликі вибоїни на стиках між різними плитами. Видно, що були в різні дні воно заасфальтовано, і через це виникли отакі от пошкодження. Додам, що на усю цю магістраль, як зазвичай, діє гарантія, вона діє 5 років, тож підрядник, це приватна компанія, має за власний рахунок виправити ці всі недоліки. Вочевидь, вона це буде робити вже навесні за сприятливих погодних умов. Нині тут вибоїни є, тож прохання до водіїв приїжджати цю ділянку обережно. Їх не так багато, вони не такі глибокі, так пошкодити автомобіль сильно не можуть. Однак неприємності все ж таки ми знайшли. Тому, вочевидь, що навесні тут роботи мають продовжитися у плані того, що підрядник має за власний кошт відновлювати покриття, ремонтувати ці от пошкоджені ділянки асфальту. Колеги, вам слово.